Время 17.35, повернення декади. Петя Чорний, представник виконкома. Приготовили пряник для народу. Ждіть покращення. Будемо жити по-новому всі. Ну і, звісно, качатися по-новому, бо Енов Мороз правильно робить. Він ходить, молодець, він присідає, тренується. Ну, Петя поки не в формі, поки буде розтренуватись. Ну що, молодець, головне, що повернувся. Повний оптимізм. Це ще одне повернення. Повернення дня. Вчора був теж, кажуть. Що круче, я чи Коля? Ну, треба голосування зробити. Давай, побачиш хто? Відкрите, побачиш, хто за тебе, хто за Колю. Колю щось так. Рознервничався Коля. Ну, я там написав свою думку, хто круче. Про Колю? Ні, взагалі, хто круче. А я взагалі не знав, хто такий Андрій Чиж. Це він придумав. Такого не існує, я думаю, хлопці. Я не знаю, я не роблю тут. А ще от повернення року. Андрій Федорчук, будучий спортивний прокурор Славутського району, да. Каже, Рома, привіт. Коля, привіт. Ромі на сан-сервіс, Колі в 6-ту школу. Багато цікавих ребят. І Петя теж покращення робить своїх квадрицепсів. Молодці, ребята.